у вас є в областях відповідні комісії щодо стану розрахунків за енергоносії. Кожен голова адміністрації – керівник цієї комісії. Значить, міністр енергетики, віце-прем'єр-міністр з регіонального розвитку проводять з вами відповідні щоденні розмови. Нам дуже важливо, щоб покращити стан розрахунків за енергоносії. Шановні колеги, я звертаюся до керівників адміністрації. Нам необхідно покращити стан розрахунків, тому що нам необхідний додатковий фінансовий ресурс для закачування газу в сховище. Значить, все, що можна було зробити з боку уряду, ми робимо, в тому числі і проводимо перемовини з нашими західними партнерами щодо отримання короткострокового фінансування для закачки газу в сховище. Але додатковим ресурсом є, звичайно, погашення заборгованості за енергоносії. Ще раз наголошую, ми 5 серпня після засідання енергетичного штабу прийняли конкретний план заходів. Колеги, велосипед не треба придумувати, його вже до нас придумали. Там є 12 пунктів. Значить, будь ласка, центральні органи виконавчої влади, міністерства і голови обласних державних адміністрацій. Все розписано детально, визначені конкретні терміни і 12 пунктів плану заходів з підготовки об'єктів паливно-енергетичного комплексу до осінньо-зимового періоду. Тому я прошу виконати розпорядження уряду. В хатах має бути тепло.